Продовжуємо ефір «Або СТВ». Олег Назар у нас в гостях. Говоримо про вакцинацію. От я вас зупинила так на моменті. Mm-hmm. От чи можна казати, що лікарі, які відмовляють від вакцин, шарлатани? Ну, як то кажуть, важко сказати. Якщо лікар відмовляє від вакцинації, значить, так кажуть, має на то якісь причини. По-перше, дитина може бути хвора. Або, тобто є, грубо як то кажучи, да, є наказ про вакцинацію, 595. Там написано показання для до вакцинації, протипоказання. Є абсолютні, тобто де щепити взагалі не потрібно і не можна. Є відносні, тобто може так, може так, може так. Тобто лікар може не пояснювати батькам, але відмовляє вакцинації, бо дитина або хвора, або є протипоказання. Єдине таке, знов кажу, і батькам, і лікарям. Є поняття, як то кажуть, відмова від вакцинації, то одне. Тобто батьки не хотять, ну що тоді пишемо? На, по настоянню родителі, і все, і розбирайся сам. Або є протипоказання. Тоді пишемо, щеплення протипоказано. Та сама алергія може бути, або алергія у батьків у обох. Тоді 75% є ризику, що в дитини може бути алергія. Тобто він вже схильний до реакції. Або дитина хвора, або підвищена температура, або педіатру не подобались якісь реакції, тобто що із нервовою системою. Отак. Тільки що немає часу це все поясняти. Що стосується вакцин, там індійська, китайська, місцева і все інше. Якщо мають сертифікат GMP, значить вони всі однакові, але є так цей самий доставка препарату. Тобто там має, щоб дотримуватись цей так званий холодовий ланцюг. Тобто є холодильник, де є там самий контрольний той термометр, є ж журнал, де записуються показники. Кожні там 2-3 години пишемо температуру. Якщо якісь питання виникають, піднімається температурний журнал, ми дивимося, ага, температура більш-менш так. Є умови зберігання вакцин. Чому ж то є ця Укрвакцина? Тобто є організація, яка закуповує вакцини і там зберігає. І тобі, кому потрібно, приїжджає, бере там мілкий опт, тобто бере партію товару. Бо дійсно мають чітко дотримуватись умови зберігання. Якщо вона перегрілася або перемерзла, і вона геть зовсім безпечна. Батьки мають право вимагати так, щоб їм показали цю вакцину. Має бути на будь-яку партію вакцини, там ксеріться ці сертифікат відповідності. Ми коли щепимо, будь-якою вакциною вписується. Проведено щеплення, вакцина, назва така-та, дата, серія, номер, ускладнення були, не були. Все. Тобто чому? Для того, що якщо якісь ускладнення будуть, або батькам вважається, що вони є, щоб ми могли цю серію підняти, куди вона пішла, і запросити як дані, чи були якісь ускладнення. Так само і педіатр, чого відмовляється від цієї індійської вакцини? Може, вона може бути зроблена все нормально, але поки довезли. Інколи буває місцеві вакцини краще, бо вони тут, що я в кармані проніс, там 10 метрів, чим десь вона приходила. Але все рівно там є сертифікати відповідності, умови, перевіряється навіть і спосіб доставки вакцини. Угу. Ну от ви кажете, що батьки мають там перевіряти, батьки мають сказати так усі моменти донести до педіатра, що є там алергія, все таке інше. Ну виходить, що батьки мають бути спочатку самі дуже обізнані в усіх цих питаннях, так? Тобто провести дослідження. Ну, а знаєте, це зазвичай приходять молоді батьки і кажуть, що ну кожен займається своєю справою. Я народила, ви лікар, лікуйте. І нічого не знаю. От як, що ви можете сказати таким батькам? Вони все-таки мають самі дослідити всі моменти і потім вже йти до педіатра. Чи педіатр все-таки має бути кваліфікованим спеціалістом, який в усі ці деталі розкаже і розкладе по полочках для ну, в сучасних умовах більше педіатр має. Тобто він має задавати питання. Дитину що, принесли немовля, що вона скаже? Нічого. Значить, він має що спілкуватися з батьками. Або задавати їм питання, на які вони можуть відповісти. Чи була алергія? А що таке алергія? А це коли висип? Оце, каже, нічого не було, але вкололи препарат і шок був. А кажу, так це хіба ж це алергія, це шок. Тобто, ну, є, як то кажуть, інтелектуальний рівень ну, пацієнтів, не то, що він низький. Ну, людина чимось зайнята, ти питаєш, він не. Тобто, треба задати питання, на які, на детекторі лжи. Да, ні, да. Тобто, от. По-перше, кажу, у нас повно, як то кажуть, літератури проти вакцинації, немає нічого, ніякої рекомендації для. Тобто, знов-таки, якщо ті Росію візьмемо, у них є така імунна профілактика дітей в сучасних умовах, де чітко розписано, якби це більше для медичних працівників, але дуже доступно. Якщо в дитини це, треба робити щеплення так. Якщо ці проблеми, взагалі ніяк. Якщо то треба так. Тобто чітко батьки можуть прочитати, там медичних термінів практично немає. І зразу у них виникають там питання, а то так. Вона вже, батьки йдуть вже до педіатра більш-менш підковані,
хоч трошки розуміють, що від них питають. Ну, взагалі, і лікарю ви вважаєте... треба якось так більше, якщо, ну, так, стандартне питання, да, алергія є чи нема? Доктора, що таке алергія? Я кажу, знаєте, якщо ви не знаєте, значить нету. Ну це ж, як то кажуть, не відповідає, що. Або якісь обстеження. Перше почни, коли як він народився, і чи була у батьків алергія. Тобто як, якщо в одного із батьків алергічна якісь реакції, то 35% схильності що передається. Дитини, якщо 2, 75, тобто вже ризик. А чи були якісь проблеми, чи не були, якщо не знаєш як, під прикриттям протиалергічних препаратів. Якщо якісь були проблеми з неврологією, то під прикриттям протисудомних. Ну, все можна зробити, але... Ну, от, чи залежить рівень освіти, ну, загалом жінок, так, тому що вони таки більше піклуються, і рівня вакцинації? Тому що, от я вам казала поза ефіром, було таке дослідження в Індії і Африці, і зробили твердження, що рівень освіти залежить. Тобто, якщо жінка не освічена, то й дитина у неї не щеплена. Але в той же час було дослідження у США, і там 12 тисяч дітей в період 2003 року показало, що жінки з університетською освітою менш схильні довіряти все-таки вакцинації. Тобто, як ви думаєте, залежить рівень освіти від того, вакцинована дитина чи ні? Да. Єдине тільки в яку залежить, якоїсь, чому. Так, да. Сложно, як то кажуть, сказати, чому. Якщо да, батьки більш-менш, як то кажуть, начитані чи довіряють лікарю, вони задають більше питань, але якщо лікар змог їх, так то кажуть, убедити, все, вони, тобто є таке поняття як комплаєнс, тобто довіра лікаря пацієнту, пацієнта лікарю. Якщо ти, як то кажуть, завжди кажу, якщо призначається будь-якесь обстеження, то лікар має пояснити для чого. Навіть сказати, що я хочу якийсь відсоток в своїй лабораторії, тому призначаю цей аналіз. І пацієнт це розуміє і йде і зробить. Якщо кажуть, ну, починаєш, як то кажуть, досить часто приходять пацієнти від інших лікарів, оце нам назначили те, призначили, а не пояснив що. Так само і з вакцинацією. По-перше, пояснити, чому вона потрібна, на що. І далі, що, з чим ми стикаємось у вигляді скарг. Лікар не пояснив мені, тобто ми згоду то підписуємо, але що може після вакцинації буде температура, алергія, якийсь там свербіж. Чи, тобто, і друге питання, що робити? Угу. Що робити і хто винуватий? Тобто, написано ж, якщо там це вакцина після проти кору, може бути якісь там оніміння, почервоніння, якісь там неприємні відчуття. Для цього треба зробити те. Тобто, якщо батьки знають, що після цієї вакцини може піднятися температура, якщо вона така, то нічого не робити, якщо така, дати там парацетамол. Якщо температури немає, а є судоми, значить дати такий препарат. Якщо взагалі нічого немає, нічого не потрібно. Бо ображається, що ну, от нас лікар не вважає за людей, нічого не пояснив. І по-друге, чого ж він не сказав, що треба робити? І починається оце швидку допомогу, починаються скарги, оце, о, це людський вчинник. Ну так, це питання довіри. Открой рот і скажи. Тобто, єдине, що немає часу. Тобто, скільки у нас там дається на огляд? 12-15 хвилин. Ну, 30-35, але вийдеш і... Ну, дивіться, реформу прийняли медичну. Будуть зміни якось в цьому сенсі? Суровість російських законів компенсується необов'язательністю їх виконання. Прийняли, і що? Страхова медицина. Сімейні лікарі. У них що, роботи немає своєї. Тобто, справа яка? На 300 гривень за пацієнтом. Скільки я маю цих пацієнтів прийняти, щоб більш-менш мені було? 2 тисячі, сказали. Ну, так хай прийме хоч одного-двох. Тому, бачите, як то кажуть, якість надання. Згідно наказів, первинний огляд має бути 30-35 хвилин. Приходиш ти в бухгалтерію, кажу, а чому мені це так для мало дорослих, грошей? Це і для дорослих, і для дітей, так? Да, однаково. Там є вузькі фахівці, є оцей ще класифікатор Наркомздрава РСФСР від 37-го року. І там є певні ці часові проміжки. А далі ти приходиш в бухгалтерію, вони кажуть, у тебе 12 хвилин на хворого, ти подивився 20 чоловік, ти не відпрацював свій робочий час. Все. Яка там може бути кваліфікована допомога? Тобто проблема яка? Багато людей, мало лікарів. Якщо на сімейного лікаря звалити, як то кажуть, все, да, згідно, це не проти реформи, а так, це мислі вслух. Як то кажуть, сядь на прийом, посиді спочатку. Як вузький фахівець, в мене 30-40 хвилин, може, година може бути, а в приватній клініці 1,5-2 години буде на одного хворого. Тобто є там до цих наказів така, як то кажуть, приписка, що головний лікар даного закладу може визначати ті самі термін, достатній для визначення та установки діагнозу. Тобто наказ може бути по поліклініці, по лікарні, що там час на це стільки. Не в тому справа.
немає часу. Тобто потік людей буде такий, що ну, захлинеться лікар. Кожен хоче дійсно заробити щось, бо життя таке. Значить, ти маєш взяти більшу кількість пацієнтів, тебе фізично не вистачить сили їх вести. Все рівно комусь віддасиш. Я колись пам'ятаю це зарождення тої сімейної медицини. У нас був лікар, який в Англії працював. Він каже, у нас проблеми дійсно які. Один лікар може пролікувати одного важкого пацієнта, ну одного, і получить як за одного. А другий 20 лікарів з ГРВІ, там дав аспірін. Ну він 20 пролікував і отримав як за 20. Ну, а ви думаєте, реформа буде стимулювати лікарів бути більш відповідальними, більше людей приймати? Ну, от знову більше, а якість? Угу. Знаєте, як студенти говорять, як жаль, що в сутках тільки 24 часа. Матися, особливо перед екзаменом. Тобто все це добре, хорошо, але, знаєте, треба сісти на прийом, ці 20 людей прийм, ще побігай по викликах, і тоді подумаєш, чи, як воно йшло. Тобто реформи, може, і потрібні, але все знов-таки скинули на лікарів. Тому і педіатри, не те, що відмовляються від вакцинації, в них і так вистачає роботи. Раніше були імунологи в санстанціях, які планували ці всі заходи. Була санстанція, коли приблизно там якась епідемія, план заходів. Знов-таки, по тому ж корою немає епідемії. Якщо епідемія, ми маємо оголошувати карантин, карантинні заходи. Це більше як політичні ці проблеми. Але немає скачок, це підвищення захворюваності пов'язане знов-таки з проблемою вакцинації. А це може бути медично, що люди є протипоказання, або нема вакцини. Ну, і це вже ми проблема. Ми маємо завершити. Вакцини зараз є в Україні? Так, є. Значить, спочатку була оця вакцина корейська, Південна Корея, зараз підійшли Франція. Тобто французька, вже, так, бельгійська ще ну, мала прийти. Ну, в принципі, я кажу, всі вони однакові. Тільки що з корейською ми вперше стикнулися, раніше у нас її не було. Угу. Добре, дякую. Олег Назар був у нас в гостях, лікар вищої категорії, головний імунолог Національної медичної палати України. Дякуємо вам за ефір. Продовжуйте дивитися БОС ТВ.